Тернопільських магазинах ціни на цукор коливаються від 14 до 20 гривень за кілограм. Адміністратор одного з міні-маркетів обласного центру каже, ажіотажу на цей продукт немає, однак прогнозує, що такі ціни протримаються недовго. Ціни на цукор зараз стабільні, напевно, не протримуються, поки зараз йде сезон цукрового варіння. Ну, а після різдвяних свят, надіюся, як і все, буде цукор значно дорожчий. Після свят обов'язково ціни підуть догори. Закінчиться сезон варіння цукру, ну і, звичайно, воно піде. Тернополяни особливо не відчули здешевлення солодкого продукту. Кажуть, купують цукор у невеликих кількостях, незважаючи на ціну. Я купляю не менше 5 кілограм, більше не купляю. Більше не купляю, немає можливості, бо пенсія не така вже й велика, щоб я могла собі дозволити більше. Ми по кілограму купляємо. Вже трохи впав ціна на цукор, але на базарі. Держава не намагається до того, щоб ціна цукру впала. Загалом на Тернопіллі цукор виготовляють 4 цукрових заводи – Хоростківський, Козівський, Збаразький та Чортківський. Там перероблятимуть буряки до грудня, адже не всі сільськогосподарські підприємства встигають зібрати урожай. Про це повідомили в Департаменті агропромислового розвитку Тернопільської облдержадміністрації. На цукрових заводах області цьогоріч планують виробити близько 200 тисяч тонн цукру, тож цьогоріч область буде забезпечена ним вдосталь. Однак спеціалісти прогнозувати вартість цукру не беруться, адже ціна залежить від багатьох чинників, зокрема й попиту на продукцію. Я так бачу по ситуації на сьогоднішній день, цукру буде більше, да. То однозначно, ну, матеріально-технічні ресурси, формування ціни йде все ж таки від закладки затрат виробництва цукру. І тут тільки, чи буде збільшення ціни, чи зменшення, буде залежати від ринку. Якщо ринок буде попит, відповідно, ціна піде. Ну, підстави, як таке, для росту ціни на сьогоднішній день, будемо казали, немає. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.